Формула успіху виписана в музиці. Про це на музичній лекції, яку організував журнал «Компаньйон», розповідає усесвітньо відомий мистецтвознавець та бізнес-консультант Михайло Казінін. Кожен бізнесмен, який творчо мислить, має стояти в одному ряду з художниками, поетами та музикантами, зазначає митець. Творческий потенціал заключається в тому, що він має продумувати огромне кількість варіантів, він, скоріше, талантливий математик. Бизнесмен. А поскольку геометрия входила в число 7 свободных искусств, значит, геометрия это в какой степени тоже соприкасается с творчеством, потому что музыка написана по законам математики. Наріжний камінь точних наук – логіка. Її і слід взяти на озброєння успішним людям. Хоча для обчислення формули успіху варто додати іще дещо, впевнений бізнесмен. Любая форма бізнесу – это общение, это коммуникация с людьми. То есть невозможно быть невозможно, так называемое, в кавычках, добиться успеха, не будучи успешным в коммуникации с людьми. А люди кругом, они фальши не терпят. Як не зносить впливу радянської історії і сам вітчизняний бізнес, розповідає мистецтвознавець. На відміну від медиків, учителів та представників інших професій, підприємці – єдині, хто не відчуває під собою радянського коріння. А відмови від стереотипів, як відома, запорука успіху.